Добрий день, everybody! Я зробив скрипт, який робить анімацію за вас, чи девлог номер 1. Приблизно 3 місяці тому я з другом вирішив зробити швиденько просту гру. Ага, швиденько, дивлячись на час, ми не поспішали. Вирішили, що це буде клікер автомайстерні. Збирати машини, продавати їх, апгрейджувати і все таке. Почати вирішили з моделек автівок. Через тиждень вони були вже готові. Добре, модельки є, потрібно перенести їх до Unity. Для зручності зробив Car System. Все в одному місці, можна редагувати значення, не заходячи до коду. Красота. Мій друг вирішив зайнятися UI. В підсумку є меню, параметри, завантаження, навіть налаштування мови, а ці кастомні кнопочки. А що це? Апгрейд? А я вам не казав. В Car System я проробив функцію апгрейду машин. Так, UI є, машини є, щось не вистачає. Гаражу та анімацій. Мій друг взявся за гараж, а я вирішив, щоб зробити Funky Stick Animation, потрібний блендер. І ось нарешті тема заголовку. До цього моменту я зовсім не працював блендером, ну крім бублика. Я мав уявлення, як працює анімація, але щоб робити великий проект з декількома рухаючимися об'єктами – ні. З туторів я зрозумів, що потрібно перероблювати модельку. Неділю це робив, потім почав анімувати. Проходить місяць, я майже завершив анімацію першої модельки, і раптово щось йде не так. Вирішив експортувати до Unity те, що є. Спробував додати колір, а він повністю сірий. Саме в той час я зрозумів, що якщо я продовжу робити таким самим методом, то я помру. Це потрібно перероблювати кожну модельку, а потім неділями робити їм анімації. Я вирішив, що потрібно це все автоматизувати. Почав з того, як анімація буде працювати. Я не знайшов анімації парабол в Unity, та як скриптами робити анімації, тому я вирішив написати свої кастомні анімації, кастомний аніматор та кастомний додаток для швидкої та зручної роботи в Unity. Анімація стрибка – це парабола, тому я взяв з цього каналу функцію парабола. Тепер наші деталі можуть стрибати. Це було найважче, як зробити, щоб анімації програвалися одночасно. Я цю задачу вирішив так. Є лист з анімаціями, котрі зараз виконуються. При завершенні анімації її видаляють з цього листа, та замість нього дадуть нову анімацію на виконання. Це якщо в 2 словах. Я модернізував додаток декілька разів, ось фінальна версія. Додаток працює дуже просто. Вибираєш деталь, ставимо деталь на початок, записуємо початкову позицію, ставимо деталь на кінець, записуємо кінцеву позицію, записуємо до анімації. Все, додаток все робить сам. При зміні даних змінюється і сам її додатку. В анімаціях використовується різна кількість ключових точок, різне вирахування швидкості для різних ситуацій. За це і відповідають пресети. Кастомний аніматор має закладені пресети для різних типів анімацій. Наприклад, при появі корпусу машини всі деталі стають невидимі. Чи при виїзді готової машини колеса крутяться і так далі. Завдяки пресетам чоловічки з'являються. Коли збираються стрибати, напружуються. Коли летять, розширюються. Щоб їх спавнити, на деталях є окрема кнопка в додатку. Він одразу підганяє їх до деталі, але все одно приходиться підганяти ручками. Чисто для всього цього циклу анімації зробив 4 класа. Для порівняння, для машинок 1. Так багато, через те, що я не знаю, як зручніше зберігати купу інформації. Результатом я дуже задоволений. Головне, що вся ця історія масштабується. Дякую, що додивилися до цього моменту. Коли гра буде готова, я до коментарів прикріплю ссылку на цю гру, якщо захочете пограти, ласкаво просимо. Далі ми будемо робити звуки в грі, дороблювати анімації до інших машинок, освітлення додавати, баланс доробити грошей, додати івенти, можливо навіть туторіал. І все, гра вже буде готова. Всім дякую за увагу.